Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 20 листопада. В студії працює Олександра Балох. Далі мої колеги розкажуть про таке. Сморід наступає. Мешканці однієї із багатоповерхівок у Мукачеві скаржаться на бездіяльність комунальних служб. Нагородили переможців. У Тячеві відзначили тріумфаторів першості Закарпаття у східній зоні. Спортивні вихідні. В Ужгороді нагороджували бодибілдерів і проводили чемпіонати з бойового самбо. Живописний натюрморт. У Хусті відкрили персональну виставку. Із першим снігом метеорологи говорять про ранню зиму. Троє військовослужбовців загинуло 19 листопада в одній із військових частин, яка виконує бойові завдання на Донецькому напрямку в зоні антитерористичної операції. За попередньою інформацією, подія сталася у результаті необережного поводження з пічним обладнанням, повідомляє прес-центр штабу АТО. Причина та подробиці надзвичайної події наразі з'ясовують. На місці працює оперативна група військової служби правопорядку та представники військової прокуратури. За фактом події порушено кримінальне провадження, наразі триває слідство. Україна і Міжнародний валютний фонд продовжать обговорення проекту бюджету на 2018 рік. Про це йдеться у заяві постійного представника МВФ в Україні Йости Люнгмана. Мета – забезпечити відповідність в ухваленому бюджеті показника дефіциту обсягу у 2,5% ВВП, який погоджено програмою економічних реформ України, що підтримується фондом. Нагадаємо, група експертів Міжнародного валютного фонду 9 листопада прибула до України. Президент Петро Порошенко вніс на розгляд Верховної Ради як невідкладний для позачергового розгляду законопроект про дипломатичну службу. Про це йдеться у повідомленні на сторінці глави держави у Фейсбук. Далі цитую. Прийняття закону не менш важливе, ніж побудова оборонної стратегії, затвердження стратегічного оборонного бюлетеню та реформування армії. Це теж наша армія, але вже на іншому фронті. Фронті зовнішньої політики, який дозволяє тримати і мобілізацію Союзу коаліції на підтримку України і продовження санкцій і рух реформування нашої країни у Європу. Президент зазначив, що законопроект підвищить престижність дипслужби та реформує її до сучасних європейських і світових стандартів. Медицину та освіту у регіонах частково профінансують ОДА. У проєкті держбюджету на 2018 рік закладений дефіцит фінансування медицини в регіонах у 7 мільярдів гривень, а освіти – в 4,5 мільярда. Нагадаємо, 14 листопада Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект про держбюджет на 2018 рік, у якому закладено 217,5 мільярдів гривень на освіту і 112,5 мільярдів на охорону здоров'я. «Укрзалізниця» втратила 6 мільярдів гривень через несвоєчасне підвищення тарифу на вантажні перевезення. Про це розповів виконувач обов'язки голови «Укрзалізниці» Євген Кравцов. За його словами, 6 мільярдів гривень – це 6 тисяч вантажних вагонів. Якщо дивитися на європейські директиви, тариф не повинен бути регульованим. Він повинен бути чітко розрахований і прив'язаний до витрат. І на перебудову системи знадобиться 5 років або навіть більше, підсумував керівник компанії. Нагадаємо, із 31 жовтня «Укрзалізниця» підвищила тарифи на залізничні вантажні перевезення на 15%. У попередніх випусках новин ми розповідали про те, що мукачівським підприємцям та фізичним особам міська рада нарахувала сотні тисяч гривень збитків за користування земельними ділянками. Люди кажуть, жодних повідомлень про необхідність сплати земельних податків від міської ради не надходило, а тепер від них вимагають по кілька сот тисяч гривень за землю, якою вони навіть не користувалися. Редакція «М-студіо» щодо цього питання до міської ради надіслала запит, у якому просили вказати, на підставі яких нормативно-правових актів, у тому числі й актів органів місцевого самоврядування, здійснювалося нарахування збитків Мукачівській міській раді, як власнику земельних ділянок, вказати перелік усіх осіб, як фізичних, так і юридичних, відносно яких приймався акт про затвердження збитків власнику земельної ділянки, рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про його затвердження, вказати коло суб'єктів, на яких поширюються вище зазначені норми та яким чином здійснюється нарахування таких збитків. Згідно з відповіді на запит, збитки нарахували наступним підприємцям. ТОВ – будівельна компанія ПМК 98, ПП «Кетон» Ратніков, ТОВ «Хімстар», ПП «Проектно-будівельна компанія Євробуд», ТОВ «Автоміст», ТОВ «Будмединдустрія», ТОВ «Грив С плюс Б», ТОВ «Нафтогаз Будсервіс», «Шімон Матей», ТОВ «Тарасов та товариші», «Чайко», ТОВ «Барва». У міській раді йдеться про те, що збитки
збитки нараховуються фізичним та юридичним особам, які використовують земельні ділянки без документів. Сума ж визначається у процентному відношенні до нормативної грошової оцінки. Збитки нараховуються за останні 3 роки. Цитую. Неправомірного використання, але не більше, ніж за період набуття права власності на нерухоме майно, розташоване на земельній ділянці. Кінець цитати. Тож і виходить, що ряд підприємців та фізичних осіб, чиновники безпідставно звинуватили у несплаті і наразі змушують заплатити їх заднім числом. Дивно, що до цього списку не потрапили всі підприємства, які через бездіяльність міських чиновників не змогли впорядкувати документи. Тож, чи не дають подібні рішення міської влади підстави стверджувати про продовження тиску на людей, які наповнюють казну міста, питання відкрите. Ну і, власне, цими днями виповнюється 2 роки, як у місті при владі нова команда. І якби з перших днів перебування на посаді над цими питаннями працювали у законному руслі, то таких прецедентів не виникало. Підприємці кажуть, таким чином перекладати наслідки власної бездіяльності на їхні плечі, принаймні, нечесно і незаконно. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Свято-Михайлівська задихаються від смороду. До їхніх квартир він потрапляє із підвалом, про який комунальники, здається, забули. З обуреними людьми спілкувався Євгеній Пасічник, тому більше інформації вже за мить. Відчути жахливий сморід, який несеться із багатоповерхівки номер 33 по вулиці Свято-Михайлівській, можна почути ще за декілька кроків до під'їзду. Все це через фекалії, які плавають у підвалі. Відкривати вікна, щоб дихати стало хоч трохи легше, доводиться і в спеку, і в мороз. Згідно останнього листа, який нам прийшов, там сказано було, що є проектно-кошторисна документація готова з 2015 року, але цей проект не був реалізований, тому що бракує фінансування. Будинок осідає, стіни мокрі, у квартирах так само стіни мокрі, в під'їзді запах нестерпний. Неодноразово викликали і спеціалістів з ІТВ-сервісу та зверталися до управління міського господарства Мукачева. Проте, за словами людей, їхня методика роботи не надто ефективна. І дихати легше від цього не стало. Прийдуть з фонариками, подивляться і кажуть, відкривайте двері, щоб воно вивітрювалося, вода має впасти сама. Насос не завжди є в наявності, кажуть, він десь зайнятий або поломаний насос, щоб викачати ті нечистоти. Від управління міського господарства міста мешканцям надіслали лист. У ньому йдеться, що у зв'язку з відсутністю фінансування зробити нічого не можуть для того, щоб мукачівцям жити стало легше. Запахи неймовірні в квартирах. Заходиш у квартиру, треба відкривати і днем, і ночі вікна, і зимою, і літом. Буквально 2 тижні назад зверталася, щоб поміняли нам труби, вони сказали, що вони не мають можливості. Просили цілим під'їздом, щоб нам якесь віконце хоча б вибили, казали, що в них немає дрелі, немає бензину і т.д. і т.п. Люди не розуміють, куди йдуть їхні гроші. І переконливо просять, аби на їх проблему звернули нарешті увагу. Адже вони не розуміють, чому на такі необхідні для людей потреби нема коштів у міській скарбниці. В той час, коли міські чиновники мільйони гривень виділяють на освітлення адмінбудівлі та посадку сакур у промзоні. Нещодавно в ефірі М-студіо виходив сюжет, у якому наші журналісти розповідали, що в Мукачеві, згідно з рішенням виконкому, приберуть 25 рекламних бордів. Більшість підприємців із таким рішенням чиновників не погоджується, адже кажуть, що розміщенням вивісок, які знаходяться на фасаді, жодних правил не порушують. Підприємці наголосили, на їхню думку, списки демонтажу реклами формують вибірково, оскільки окремі дії органів міської влади підприємці розцінюють як тиск проти них, то редакція М-студіо звернулася до міської влади із запитом, у якому просимо дати публічне пояснення щодо норм та правил розміщення зовнішньої реклами у місті Мукачево, перелік підприємців, із якими укладені договори про тимчасове розміщення рекламних площ, а також копію договору про розміщення реклами на 3-сторонньому бігборді, розташованому у центрі кільцевої розв'язки на перехресті вулиць Данила Галицького та Розвигівська. Як тільки у міській владі нададуть необхідну інформацію, одразу про неї повідомимо, адже, як відомо, вже є чимало прецедентів, коли комунальні органи тиснуть на підприємців саме через рекламні питання. Серія ДТП на Закарпатті. Цими вихідними автопригоди трапилися на Мукачевщині, Хущині та Тячівщині. Аварія у Залужі, Мукачевський район. Перекинувся мерседес-спринтер із заробітчанами. 4 жінок, які їхали на заробітки, госпіталізовані до лікарні. За кермом перебував житель села Драгово. Він не впорався із керуванням мікроавтобуса і на слизькій дорозі злетів у кювет. На щастя, обійшлося без серйозних травм. Решта пасажирів не постраждали, інформують правоохоронці.
За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». На Тячівщині ж досі не можуть встановити особу загиблого, якого збили автомобілем уночі. Водій на ВАЗ-2107 випадково збив пішохода, який перебігав вулицю у селі Нижня Апша. Він одразу викликав швидку, однак врятувати життя молодого закарпатця, на жаль, не вдалося, коментують у головному управлінні Нацполіції Закарпаття. Наразі поліцейські встановлюють особу загиблого. Це чоловік віком 30-35 років, волосся світле коротке, на лівій кисті руки мав татуювання у вигляді хреста. Біля себе не мав ні мобільного телефону, ні документів, кажуть у поліції. На Хущині під колеса Мазди потрапив 61-річний чоловік. Від отриманих ушкоджень він помер у лікарні. Правоохоронці розповідають, 23-річний водій автомобіля Mazda 6, рухаючись із села Вилятину у напрямку Хуста у райцентрі поблизу автовокзалу, скоїв наїзд на пішохода, котрий перебігав дорогу у невстановленому місці. Особу потерпілого встановили слідчі. Ним виявився 61-річний житель села Іршава. Він раптово вибіг під колеса авто. За цим фактом поліція розпочала слідство, відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого». Під кордоном із Румунією затримали водолаза та 6 пакунків сигарет. Прикордонний наряд відділу Солотвино Мукачівського загону на береговій відмілені річки Тиса виявив групу осіб, які несли на собі у бік суміжної країни пакунки із тютюном. Правоохоронці негайно розпочали оперативні заходи та проінформували румунських колег, які зі свого боку також організувалися на цьому напрямку. Так, на відстані 40 метрів від держрубежу українські прикордонники затримали 18-річного громадянина України у мокрому гідрокостюмі та 3 пакунки із більше ніж 2000 пачок цигарок. Ще 3 пакунки виявили румунські колеги на своїй території. За спробу незаконного перетину державного кордону України правопорушника притягнули до адмінвідповідальності. Рішенням районного суду на громадянина України накладено штраф у розмірі 1700 гривень та вилучили гідрокостюм. Після багаторічної перерви Wizz Air відновлює рейси зі Львова до Лондона. Вони виконуватимуться в аеропорт Лутон, розташований за 48 кілометрів від британської столиці. Новий напрямок уже внесено в систему бронювання авіаперевізника із початком виконання польотів з 18 вересня 2018 року із частотою 3 рази на тиждень – по вівторках, четвергах і суботах. Продаж квитків наразі не відкритий, проте в офіційному повідомленні Wizz Air відображена їхня стартова ціна – від майже 30 євро в одну сторону із зарахуванням зборів. Компанія Wizz Air літала між Львовом і лондонським аеропортом Лутон короткий час у 2009 році, проте польоти були припинені. Водії вантажівок знову перекрили трасу під КПП «Ужгород». За їхніми словами, вони стоять в черзі по 5 діб. Далекобійники вже 3 дні намагаються викликати поліцію, аби вона припинила об'їзд інших водіїв без черги. Але все марно. Поліція так і не відреагувала на прохання і навіть не приїхала оцінити обстановку, йдеться у повідомленні далекобійників. У Тячеві відзначили тріумфаторів першості Закарпаття у східній зоні. Як показала практика, перша ліга чемпіонату області напругою та емоціями не поступається вищому дивізіону. Цими днями футболісти, тренери, президенти клубів та ветерани зібралися у Тячівському районному будинку культури, аби нагородити переможців сезону. Як це було, дивіться в сюжеті Яни Шершон. Церемонія нагородження футболістів, тренерів, президентів клубів та ветеранів пройшла у районному будинку культури. Відкрив захід Тіберій Майсарош, заступник Тячівського міського голови. Саме місто Тячів обрала Закарпатська обласна федерація футболу для того, щоб нагородити переможців і призерів. Ми забезпечуємо відповідну урочисту частину залом, відповідною концертною програмою і сприяємо тому, щоб урочиста частина пройшла на належному рівні. Далі слово передали голові федерації футболу Закарпаття Івану Дурану. Він зазначив, що східна зона області завжди вміла себе зарекомендувати. Аматорський футбол у цьому регіоні чи не на найвищому рівні. Спортивна майстерність та якість гри у місцевих клубів і справді висока. Наша мета – це популяризація футболу, особливо в східній зоні, тому що ми би хотіли, щоб цей регіон був представлений більшою кількістю команд у вищій лізі. І тому ми надіємося, що сьогоднішній захід думку все-таки переконає Ясіня, можливо, ще якісь команди грати у вищій лізі Закарпатської області.
Майбутніми тріумфаторами 2017 року стали ясінянці. Футбольний спортивний клуб «Говерла» став абсолютним чемпіоном першої ліги. Граючий тренер клубу Василь Терпак та за підсумками кращий гравець першості Закарпаття з футболу серед аматорських команд 2017 року результатом задоволений. Каже, що хлопці заслужили на перемогу, адже за всіма показниками переважали над суперниками, хоча, звичайно, були і труднощі. Важко в будь-якому випадку було, тому що ставати чемпіонами – це треба докладати багато зусиль. Було в нас і травми, і виїзди гравців за кордон, але основна складність була в тому, що готували ми команду до чемпіонату, наігрували один склад, а перед початком і вже в середині під час чемпіонату зовсім других людей потрібно було залучати. Радіє перемозі і ясінянський селищний голова. У нас 520-та річниця селища і 70-та річниця футбольного клубу. І футболісти вирішили зробити приємний сюрприз. Серед юнаків перемогу у східній зоні здобув футбольний спортивний клуб «Карпати» з селища Дубове. Головний тренер Сергій Цубера зазначив, що справжній характер команда продемонструвала у другому колі. Наша перемога нам все дала нелегко. В першому крузі ми дуже слабо виступили, але в другому крузі ми значно додали за счет тренування, за счет ротації команди, ротації ігроків. І ми добилися хорошого успіху для нас. Вже не перший рік допомагає розвитку спорту у цьому регіоні і народний депутат України Василь Петьовка. Його помічник Володимир Федурця від імені нардепа також долучився до нагородження тріумфаторів. День краси і сили прийшов в Ужгороді. Там нагородили спортсменів бодібілдингу та фітнесу. 9 медалей цьогоріч вони принесли області. Ось такий привід пишатися нашими. А як ішли до перемоги закарпатські спортсмени, дивіться у сюжеті моїх ужгородських колег. 6 років посилених тренувань та здорове харчування, без шоколадок та вуглеводів. І сьогодні тіло Станіслава виглядає ось так. Людина має бути захоплена. Хлопець тренується, не покладаючи рук. З допомогою свого тіла прославив Закарпаття на всю Західну Україну. Адже здобув першість у західному чемпіонаті з бодібілдингу, а також став віце-призером у чемпіонаті України. Звісно, той Арнольд Шварценеггер якби всіх вдохновляв в дитинстві. Якби попробував тим займатися, воно пішло і якби сподобалося. І поперло. Не можна їсти, допустимо, ні мучного, ні сладкого. І то важко досить, але якби досягнення головне. Однак, якщо для чоловіків тягати гирі та набирати м'язову масу – звична справа, то серед жінок це не таке поширене явище. Однак Юлія розповідає, у жінок більше сили волі, тому їх успішність у цьому в рази краща. Принаймні, Юлія це довела як мінімум своєю першістю на всеукраїнському рівні. Чемпіонат України був, де я стала абсолютною чемпіонкою України. 7 років я займаюся, да. Серйозна підготовка – це, мабуть, года 3-3,5, десь так. Не знаю, женщины достаточно выносливые и сильные, на самом деле, даже иногда сильнее, чем мужчины. Уже эмоции, так поскорее бы все это закончилось, да, поскорее бы выйти. На самом деле уже сцена, уже это уже не соревнование. Почему? Потому что соревнуешься ты в течение 4 месяцев, когда подготовки сушишься. Якщо говорити в загальному про бодібілдинг, то цьогоріч закарпатські спортсмени продемонстрували себе якнайкраще. З різних видів змагань вибороли для області 9 медалей. Їх нагородили преміями, подарунками та грамотами. Ми принесли своїй області 9 медалей. 9 медалей, крім цих 9 медалей, у нас є абсолютна чемпіонка України Юлія Гомуш і віце-чемпіон України це Станіслав Бубнінков, які принесли фактично нам на рівні України 2 високих медалі. Представники федерації кажуть, радіють, адже бодібілдинг набуває широкої популярності як серед чоловіків, так і серед жінок. Однак підготовка до змагань – це виснажливі тренування, спеціальне харчування, що веде за собою значні витрати. Тому без спонсорської допомоги ніяк. Сьогодні Закарпатська обласна організація політичної партії «Наш край» вітає переможців змагань бодібілдинга Закарпатської області. І в майбутньому також сподіваємося на те, що ми будемо підтримувати і всіляко допомагати нашій обласній федерації. Що ж, попереду у спортсменів весняні змагання. Це значить виснажливі тренування та сподівання на успіхи і нагороди.
І знову новини зі світу спорту. В Ужгороді цими вихідними відбувся другий відкритий чемпіонат міста з бойового самбо. У ньому взяли участь як місцеві, так і спортсмени з усієї області. Понад 60 учасників у різних категоріях змагалися за першість. А хто переміг і як боролися самбісти – далі у нашому матеріалі. На майданчику останній бій. Два спортсмени напоготові, потисли руки і в бій. Менше як дві хвилини. Ім'я переможця відомо. Томаш Рояк з Ужгорода займається бойовим самбо не так давно. Однак перемога у його руках. Хлопець ділиться своїм секретом успіху. Думати тільки про те, що це ти робиш тільки для самого себе і бути впевненим в собі. Ну, мені подобається цей спорт. Спортсмени розповідають, бойове самбо – вид спорту хоч і не без травм, однак, на їх думку, в повсякденному житті саме те. Бойове самбо найбільше приближене до умов реального бою. Просто треба не пропускати тренування. Представники Федерації бойового самбо розповідають, не може не радувати те, що цей вид спорту набирає популярності. З кожним роком видно, що рівень змагання росте і рівень спортсменів росте. Якщо ви бачили, що багато поєдинків закінчилось достроково, десь нокаутом, десь больовими. Кожним роком відкривається в кожному районі філія федерації. І з кожним охоплюємо чим більше районів, щоб охопити всю область в майбутньому. Це вид спорту, який включає в себе і кидкову техніку, і ударну техніку разом. Тобто присутні елементи боротьби і елементи ударної техніки. Що стосується змагань, які відбулися в Ужгороді цими вихідними, то це вже другий відкритий чемпіонат Ужгорода з бойового самбо, в якому взяли участь як ужгородці, так і спортсмени з усієї області. Сьогодні приймало участь близько 60 учасників, це вже на порядок більше, ніж минулого чемпіонату. Я особисто задоволений, мене порадували деякі наші спортсмени, адже вони показали досить хороші поєдинки. Ті спортсмени, які зайняли перші місця, ми будемо відправляти в грудні місяці на Кубок Діда Мороза, який буде відбуватися в Хмельницькій області, щоб вони показали себе, проявили на рівні всеукраїнському чемпіонаті. Ну і як всі змагання, закінчився чемпіонат церемонією нагородження. У Хусті відкрили персональну виставку картин Раїси Глюк, талановитої дружини видатного закарпатського художника Гаврила Глюка. Експозиція представлена 44 роботами живописного натюрморту, адже саме у цьому жанрі й працювала мисткиня. Усі ж подробиці творчого шляху закарпатки у сюжеті Вікторії Василинець. Від яскравих полотен Раїси Глюк віє домашнім затишком та родинним теплом. На них оживають букети барвистих квітів, чарують натюрморти. Мисткиня присвятила себе двом речам – сім'ї та мистецтву. Раїса Пилипівна була дуже цікава людина з дуже складним і життєвим, і творчим шляхом. Тобто, враховуючи те, що познайомились вони з своїм чоловіком, видатним українським закарпатським художником Гаврилом Мартиновичем Глюком в воєнні часи, і після війни вони перебрались на Закарпаття, то самі розумієте, що було важко, ну, банальні навіть життєві прості речі. Раїса Глюк народилася у 1919 році у Молдові. Там вийшла заміж, згодом з чоловіком переїхала до Ужгорода. Разом виховували доньку Валентину. Жінка допомагала чоловіку у різних мистецьких заходах і була першим критиком його робіт. То вона мала натхнення від того, що вона бачила навколо себе, як дідусь малював, і часто вона звертала уваги на якісь нюанси і просила, або намагалась підказати дідусеві, як вона це бачить. На що дідусь був дуже дипломатичний, він просто запропонував: будь ласка, я тобі ставлю перед мольберт, натягую холст, твори. Художньої освіти пані Раїса не мала, працювала швачкою, однак це не завадило їй творити. Працювала ж вона у жанрі натюрморту, померла у 1999 році на Закарпатті. Наша родина і благодійний фонд імені Гаврила Мартиновича Глюка вже не перший рік займається виставками дідуся. В цьому році було вирішено, що є можливість своїми зусиллями постаратись зайнятися оформленням робіт. Ну і було запропоновано департаментом культури обласної державної адміністрації провести такі виставки. На що ми погодилися? На відкриття виставки картин Раїси Глюк до Хусту з'їхалося чимало поціновувачів мистецтва. Експозиція представлена 44 полотнами. Тут і перші роботи мисткині є, і такі, які вона писала практично в останні дні життя. Ця виставка напрочуд дуже гарна, свіжа, яскрава, я би навіть сказав, весняна виставка. Ми вшановуємо пам'ять цій людині, яка дійсно зробила хороший, великий внесок. І, напевно, та така творчий осередок,
творча атмосфера змусила пані Раїсу взяти пензлю в руки. Кожна картина є свідченням того, що художниця вміла бачити красу у звичайних повсякденних речах і через талант дарувати людям світло та позитив. Я, користуючись нагодою, звертаюся до всіх жінок, які тут є, що якщо наші президенти один і другий, і третій каже про гендерну політику в нашій державі, рівність між чоловіком і жінкою, то ця жінка не чекала ні одного, ні другого, ні третього президента. Вона брала пензель, допомагала чоловіку, малювала, і ми маємо зараз на що подивитися в її творах. Поганий зір свого часу не завадив творчій натурі жінки, дружині відомого закарпатського художника Гаврила Глюка. А бажання родичів зберегти сімейні цінності дозволили світу дізнатись про їх хист. Виставка ж у Гості триватиме впродовж місяця. Із першим снігом, хоч протримався він недовго, але зі слів гідрометеорологів, зима вже не за горами. Температура повітря знижується, а опадів слід очікувати все частіше. Детальніший прогноз на тиждень у нашому наступному матеріалі. Ще сьогодні вранці вулиці Ужгорода були вкриті першим снігом. Зараз про нього нагадують хіба що калюжі. Та синоптики кажуть, найближчими днями знову засніжить. З понеділка по середу по області очікуються опади. Переважно це мокрий сніг та сніг. У середу на рівнині з дощем. Завтрашня ніч буде найхолодніша. На рівнині це буде 0,3 морозу і в горах місцями 5-7 морозу. У четвер місцями по області іще опади у нас збережуться невеличкі. П'ятниця, субота переважно без істотних опадів. Змінюватися буде і температура повітря. Якщо у першій половині тижня стовпчики термометрів показуватимуть не більше 2-4 градусів вище нуля, то у другій потепліє. Однак ненадовго. Вже вихідними варто очікувати чергових заморозків. Із четверга вже буде в нас підвищення температури як нічної, так і денної. Нічні температури будуть 4-6 тепла і максимальні 7-9 тепла. У неділю у нас знову в день очікується дощ, і температури трохи знизяться на 2-3 градуси. У горах, попереджають синоптики, будуть морози та опади у вигляді снігу та мокрого снігу. А от коли очікувати вже справжньої зими і сніговими заметами, гідрометеорологи не уточнюють. Про це поки що говорити зарано. Тим часом представники місцевих органів самоврядування стверджують, комунальники готові розчищати вулиці та тротуари. Закуплено кілька одиниць техніки, і трактор, це і машини, ну спеціальні машини, які будуть задіяні у випадку снігових опадів чи інших там погіршень погодних умов. А з небезпечних погодних явищ впродовж тижня слід очікувати ожеледицю та туман. Тому на дорогах водіям та пішоходам варто бути обережними. Таким повідомленням завершує наш вечірній випуск. А що побачите у часі вівторка, дізнайтеся далі. Смарт-сіті – розумне місто. Навчання по-європейськи. Словацький досвід. Тому сьогодні ставлю крапку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті studio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!